емоційно, він дуже, дуже адекватно грає Василя. А я навіть в один там момент так показую його в профіль, і профіль на Василів. Точно, Василів профіль. Це дуже добре. Ви відібрали, як ви називали його, Ярошенко, так? Ярошенко. Я дуже втішений, що є такий фільм. Поки що я знав один фільм. Це «Про світлої дороги. Свічка чорна» Станіслава Чернілевського. Але він майже документальний, можна сказати. Хоч живого Василя там немає. А це фактично художній фільм. І це і не треба вимагати, щоб тут були абсолютні співпадіння, там, скажімо, образів, побуту, деталей цих усіх, особливо тих карцерних. Бо мені довелося з Василем бути у мордовських таборах. Це був рік 75-й, початок 77-го, Мордовія. А потім і на Уралі. Це вже 80-ті роки, але я з Василем в одній камері був усього півтора місяця. Це на початку 84-го року. Десь так, січень, десь до березня, так приблизно. От. Ну то певно, що я маю багато зауважень щодо побуту. Ну, але ж це твір художній. І якщо так брати його за наповненням, змістом і психологічним, і який створює цей побут, то це добре, добре передано. Я навіть пізнаю там окремих персонажів. Оцей майор Журавков, то був начальник цього табору. І тут його образ правдиво зображений. Але я не знаю, чому так, оця деталь така. Адже цей Журавков помер буквально через 10-11 днів після Василя Стуса. І в нас у зоні була така чутка, що це він покінчив самогубством. Але чи так воно, чи не так, Бог його знає. От. Ну, з цих молодих чекістів теж можна декого впізнати. Син Журавкова, ми називали його спадковий принц. От. Той був тільки лейтенант іще. От. Так, до речі, Господь таких людей мітить. Отже, цей Журавков старший, той через 10 днів загинув, а Журавков молодший втопився у річці Чусовій десь через років 2 після того.